Муніципальний духовий оркестр Староконстантинова Хмельницької області, Кременецький муніципальний духовий оркестр, Муніципальний духовий оркестр з Тернопільського району, оркестр Тернопільської окремої артилерійської бригади, Муніципальний духовий оркестр Оркестра Волі взяли участь у першому регіональному фестивалі оркестрів у Тернополі під назвою «Іменини Волі». Є співзвуччя Оркестра Волі, «Іменини Волі», День Незалежності – це все сплітається в одне. До чого прагне український народ? До волі. І до тієї волі, яка має бути дійсно воля відповідності демократичних законів. Така музика не може залишити байдужим нікого, кажуть учасники регіонального фестивалю оркестрів у Тернополі «Іменини волі». Духова музика, вона завжди десь надихала на якісь подвиги, на якісь, будемо казати, щирі почуття один до одного. Хтось один із добрих людей сказав, все проходяче, музика вічна, а духова музика тим більше. Такі от фестивалі, де якби обмінюються музиканти, от і люди слухають, тому що це рівень трошки вже вищий. Я вже бачив, скажімо, в Україні багато оркестрів, тим більше, що в різних конкурсах приймаємо участь. Тобто якість набагато підвищилась, репертуар підвищився. Правда, може, ми втратили кількість, але я думаю, що якість переросте колись в кількість. Так що я оптиміст і вірю в те, що за нами, раз молоді є, значить і майбутнє є. На театральному майдані у Тернополі оркестри представили програму з різноманітним репертуаром та яскравою жанровою палітрою. Тим часом керівник Тернопільського муніципального духового оркестру «Оркестра Волі» Володимир Грицай сподівається, що фестиваль «Іменини Волі» з часом змінить статус і буде всеукраїнським, а згодом – і міжнародним.